Тричі за день ворог обстрілював Нікополь на Дніпропетровщині. Зранку місто атакував дроном «Камікадзе». Безпілотники росіяни спрямували на районний центр і надвечір. За даними ОВА, минулося без потерпілих. Під ударом російської авіації місто Гірник на Донеччині, що розташоване неподалік фронту на Авдіївському напрямку. На нього росіяни скинули керовану бомбу. В результаті поранені двоє людей, десятки будівель пошкоджені. Білі янголи були на місці серед перших. Це спецзагін поліції, який рятує мирних жителів. Живі всі! Це відео з камер спецформування поліції «Білий Янгол». Його екіпажі допомагають людям, що живуть на лінії фронту. Вони одними з перших прибули на допомогу після вибуху. Давайте. Ви в порядку? Живі. Цели? Беріть документи, ви на автомобілі. Да. І в більш безпечне місце треба виїхати. Інки і вулиці цього разу не минулося без постраждалих. Уламкові поранення отримали 58-річний чоловік та його 53-річна дружина. Родина врятувалася дивом, їхня квартира у п'ятиповерхівці зазнала руйнувань і загорілася. В больниці, вон голову ранене. Нормально, я в сознанні, я нічого, я не проти. Не сильно. Ага. Там говорить, в квартире надо потушить. Да потушим. Сейчас потушим, батя. Потому что там переживаю я, зайчик. За все это переживаю. Жуть мы все вынесла. Столько лет жили. Нас понимаем, я ж такой же, как вы тоже. У нас же ничего нету. Поліцейські надають першу допомогу подружжю та евакуюють їх у лікарню. Загалом російська авіабомба пошкодила 11 багатоквартирних будинків, 2 магазини та 2 освітніх установи. Руслан Смещук, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин. Російський наступ під Авдіївкою сповільнився через великі втрати. Такої думки британська розвідка. Окупанти далі концентруються на Донеччині та досягає там незначних успіхів. Однак на суттєвий наступ йому бракує сил. Зараз, вважають іноземні аналітики, росіяни прагнуть розширити зону контролю на північний захід від Донецька. Також можуть спробувати захопити низку сіл, зокрема Орлівку, Тоненьке, Первомайське та Невельське.